етап, другий момент, ну там трохи простіше, тому що тут ми вже фактично на фінішному відрізку. Це законопроект про корінні народи, який ми сподіваємося будемо вносити вже найближчим часом. От. Там трохи простіше. Давай подробніше. Трохи простіше, тому що я не можу вдаватися в подробиці, тому що робота не завершена. Коли ця робота буде завершена, це буде готовий варіант, вже погоджений. Я думаю, що ми обговоримо деталі, але ми співпрацюємо в тому числі із депутатами з інших фракцій, зокрема з фракції Європейська Солідарність, ну, зокрема ми в контакті з Мустафою Джемілєвим, і я думаю, що ми вийдемо на якийсь погоджений варіант, який можна буде пробувати. Я завжди так обережно кажу, тому що життя складніше, ніж хотілося б, пробувати переконати наших колег в тому, що цей законопроект необхідний. Чому він необхідний з моєї точки зору? Тому що, по-перше, це відновлення історичної справедливості, бо, як відомо, кримські татари – це єдиний корінний народ в Україні, тобто народ, який не має своєї батьківщини поза Кримом, як відомо. І узаконити права кримських татар, мені здається, що це відновлення історичної справедливості, направду, можливо, це припущення, бо історія умовного способу не сприймає в принципі. Якби подібний закон був ухвалений раніше, якби подібна норма існувала в вітчизняному законодавстві, можливо, ми б уникли частини тих проблем, які, на превеликий жаль, у нас виникли 6 років тому під час брутальної агресії, окупації, а потім анексії Кримського півострова.